перемліла земля, тисне холод і сніг ліг пластами. Запекла одина днем заважки глухої стіни. Мамо, знаєте, я вже не зрушую простір сльозами, похуруделить, пройде, тільки хукаю злегка на сни, хоч огнину тепла, то вже й легше до серця думками, де роса і роса, де я боса, а світ навкруги. Перемліла земля, перетануть сніги.